Це палац князів Сангушків в Ізяславі. З 1963 року він є пам'яткою архітектури національного значення. Тут два тижні тому були кущі по 2-3 метри, тобто такі, як зараз видно по коридорах палацу. Це все вирізалось, викосили, зачистили сміття. Це просто небайдужі люди, які бачать оголошення в соціальних мережах, передають один одному, збираються. Зазвичай на прибирання у нас збирається 5-10 людей. Після того, як 10 днів тому волонтери та усі ті, кому небайдужа доля палацу Сангушків, розчистили всередину палацу чагарники, вони побачили, що одна із стін замку похилилась. Ми проінформували відділ охорони пам'яток історії і культури в Хмельницькій області, дали лист на міську раду, що такий факт якби ми виявлено взагалі. За словами головного спеціаліста сектору культури Ізяславської районної державної адміністрації Інни Прокопівнюк, кошти на реконструкцію палацу Сангушків не виділялись 12 років. Останнє надходження було у 2006 році. З субвенції з державного бюджету на палац Сангушків було виділено 421 тисяча 700 гривень. Це було проведено попередні роботи, виготовлено топографічний план, проведено роботи по очистці території. Перші кроки ми почали робити в 2006 році. Зробили попередні роботи, зробив Київський інститут НДІ проєкт реконструкції. І на цьому, як то кажуть, стало все. По садибі трошки розчистили завали, тут пообрізали бур'яни, оце все, що бачите, що волонтери робили, то практично кожен рік воно щось таке робиться, щоб очистити, щоб не дати руйнування. Коли стояло питання про створення історично-архітектурного заповідника, то Ізяславська міська рада вирішила взяти на позабалансовий облік пам'ятки національного значення. Обласним управлінням культури облдержадміністрації була виготовлена облікова документація. Тобто виготовлені картки, паспорти, проведене обстеження технічного стану цих споруд. І з міською радою були укладені охоронні договори. З 2012 року палац Сангушків перебуває на позабалансі із-за того, що немає оціночної вартості даного об'єкта. Для того, щоб провести оціночну вартість, треба було виготовити технічні паспорти. Це так само є великі гроші. До нас є звернення з відділу культури Ізяславської райдержадміністрації щодо створення робочої групи. Буде виїзд, буквально на днях виїдемо з управління культури облдержадміністрації спеціалісти, з відділу охорони пам'яток, залучимо місцеву громадськість в тому числі, проведемо детальне обстеження і відповідно будуть рекомендації міській владі. Наталія Сідова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.